Вітаю всіх глядачів. Сьогодні надійшла в кіоску чергова моделька. Журнальна серія «Трактори світу» номер 10. Це трактор Месі Фергюсон МФ-135 65-го року. Він так запакований. Журнал. Зараз я розпакую. І ми подивимося обличчя. Ось запакований в блістері та в боксі. Месі Фергюсон МФ-135. Давайте коротенько журнальчик подивимося. Ось такий журнал. Швиденько переглянемо. Тут фотомодельки і різні вузли її показано і розказується. Це фотографія, максимальна швидкість 28 км за годину, роки виробництва з 1965 до 1979 року. Тут різні фотографії трактора, двигуна. Тут є. Тут вже на фотографіях трактори з новою решіткою, з новим передом. Це фото з засновника Месі, Чарльз Вінсент Месі. Коротенька історія про ці трактори, їхній логотип, емблема компанії. Ось. І наступний нам обіцяють Т-25А. Це буде, напевно, з колекції трактори, люди, машини російської. Подивимося, який буде. Давайте зараз подивимося на наш тракторець. Розпакую його, розріжу блістер. Станемо ще заклеєний скотчем таким. Ось. Такий в нас тракторець. Ще я вам скажу, на вигляд він досить непоганий. Так. Месі Фергюсон – це великий американський виробник сільськогосподарської техніки. Месі Фергюсон утворилася в 1953 році злиттям фірм Месі Харріс та Фергюсон. Перший їх трактор Месі Фергюсон 35 зійшов з конвейера в 57 році. Наступним флагманом в 65-му році став Месі Фергюсон 135. Ось цей трактор, який здобув велику популярність дякуючи своїй надійності та потужності. Це була перша модель серії МФ-100. Давайте ми її подивимось ближче. Досить гарно зроблений. Ніякої фарби чи клею, щоб потік не видно. Ось трактор металевий тут. Колеса, шини, гума.
Сфери окремими детальками, газовивідна система окремою деталькою, гарно розфарбована решітка радіатора, тут значок спереду Месі Фергюсон, логотип фірми. Так, видно гарно тут кермові тяги, різні, імітація двигуна, досить гарно, між іншим, як для мене найкраще зроблено з всіх цих модельок попередніх. Тут все гарно видно, фільтри, трубопроводи різні, досить гарно, ось ви, то так вам буде видно, дивіться, як гарно, це так досить гарно видно. Тут значок 135, серія трактора, диски срібного кольору, досить гарно пророблені. Ось. Тут видно місце водія, сидіння, кермо, важелі різні. Там перефарбовані на панелі, видно прилади. Ось різні, досить гарно зроблене. Тут на крилах задніх профарбовані, тут габарити. Задні ліхтарі є два, прожектори, напевно. І тут ще прожектор один, знак аварійний. Ось тут приспособи для щіпки різних пристроїв навісних. Ось. Досить так гарно зроблений тракторець. Ось. Ось такі сходинки, щоб сідати на місце водія, заходити. Досить гарно зроблений. Як на мене, один з кращих тракторів, порівнюючи з попередніми. І зараз я його відкручу з підставочки, і ми подивимось його ще знизу. Так, ось я вже його відкрутив. Давайте подивимось знизу. Знизу є напис масштаб 1:43 і назва моделі Месі Фергюсон 135. Ось досить гарно зроблений він. Ось такий тракторець. Давайте подивимось його ближче.
Сьогодні у нас на огляді був трактор Месі Фергюсон 135 з журнальної серії «Трактори світу», номер 10. Дякую за увагу, до зустрічі.